вони озброєні посмішками та шоломами. В руках – рідний двоколісний байк. Вони не вигадують велосипед, а навпаки підкорюють його, влаштовуючи перегони по місцевості зі спусками, затяжними підйомами, швидкісними і технічними ділянками. Крос-кантрі – одна зі спортивних дисциплін у маунтенбайку, тобто гірському велосипеді. Сьогодні ці хлопці та дівчата закривають черкаський велосезон 2010. Завдяки крос-кантрі люди можуть займатися спортом, також підтримувати здоровий спосіб життя. І думаю, що крос-кантрі, велоспорт, активний відпочинок матиме перспективу в подальшому. Люди хочуть більше адреналіну виходити, так як їм просто не цікаво їздити по дорожкам, по лісам самостійно. Вони хочуть побачити, хто з них сильніший і хто з них кращий. А перевірити тільки можна, коли всіх їх разом зібрати і зробити у них загальний старт. Участь тут можуть прийняти всі бажаючі, наличие велосипеда, шлема, ну, як мір безпеки. Ну і бажання займатися спортом і участвувати в движенні, в розвитті велосипедного спорту. Ці змагання для кожного веломана, наголошують організатори. Утім, самі учасники знають, до крос-кантрі слід старанно готувати і себе, і свого коня. Для крос-кантрі використовується отакий от ширини руль, в основному, как бы, то есть это 58 сантиметров, 580 миллиметров. Вот. Он прямой, то есть особенность этого руля, он добавляет скорости на прямых участках и очень хорош для подъемов. Трасса важкенька и непередбачена, можно сказать. Тут есть подъемы, спуски, ризиковані. Загалом крос-кантрі, зізнаються початківці, справа не з легких. Крос-кантрі – це я це тут перший раз спробую. Я їду на шосе на велосипеді, то думаю, що прийду непогано. Як для мене, то підйоми великі. Що потрібно для перемоги? Ну, тренування. Тренування і тренування. У цих перегонах кожен є переможцем, наголошують організатори заходу. Однак найкраще у крос-кантрі закриття сезону 2010 себе проявили спортсмени черкаської велошколи та члени велоклубу. Зокрема, Юрій Леонетко, Богдан Коник та Людмила Супрун. До речі, дівчата вперше за 3 роки взяли участь у таких шалених перегонах. Євгенія Гнєушева, Юрій Підісевич, Вік Кановини.